І фамілія длинна, Дяк. Ні, ну здесь Широ, конечно, должен был забивать. Хорошо, что вратарь за нас играет. Смотри. Ми розберемося, чи в ногу зіграв Регініусен. Ну, м'яч у будь-якому разі, як ми побачили на повторі, чітко тут не дістав. От, можливо, з цього ракурсу буде краще видно. М'яч не дістав, і якраз через коліно Сергій Назаренко Регініусена і перед національною збірною командою України. Селезньов пробиває по центру, і рахунок у матчі стає 1-0. Євген Селезньов до першого тайму, як українці так на поле. І, в принципі, подача м'ячу Сіті воріт 1-0. 1-0 і забиває Андрій Ярмоленко. Перший м'яч його за збірну команду України. Андрій Ярмоленко 1-0. Молодчина, 19 років цьому футболістові. І він був близький до того, щоб забити ще раніше, але зараз саме він опиняється перед м'ячем і перед воротами суперника. Є початок. Ну, хвилин 15 пройшло в першому таймі, поки наша команда розігрівалася. І ось встигає Ярмоленко підставити ногу, розстріляти голкіпера Гомеса. Все сталося дуже несподівано для захисників тут. І 8-4 також. Забувають українці, ось так, атака правим флангом, пас, і Олександр Гладкий своєму ж дебютному матчі визначається за збірну України. 1-0, українці виходять уперед, і феноменальний старт донецькому Шахтареві, як бачимо, не менш феноменальний старт Олександра Гладкого, дебют Олександра Гладкого у складі у футболці збірної України. Передача з флангу, і Олександр Гладкий забуває. Положення по згрою тут у нас не було, якраз на лінії був із захисником, пас на Гладкого і в один дотик в кут воріт Ігнатія Нестерова. 1-0, збірна України виходить уперед товариській зустрічі зі збірною Узбекистану. Браво, Олександр. Багато вже роздають тут йому авансів, говорять, що це має...